Пані і панове, зустрічайте засновниця турніру, олімпійська чемпіонка, заслужений майстер спорту, дворазова чемпіонка світу, дворазова абсолютна володарка Кубку світу, 12-разова чемпіонка Радянського Союзу, президент Міжнародного благодійного фонду спорту і діти, зірка світового та українського спорту Стелла Захарова! Пані і панове, зустрічайте команди учасниці 14-го міжнародного турніру зі спортивної гімнастики Ukraine Nation Cup. Команда Білорусі. Збірна команда Молдови. Збірна команда Єгипту. Збірна команда Фінляндії. Збірна команда Німеччини. Збірна команда Хорватії. Збірна команда Грузії. Господиня змагань, збірна команда України. З прадавніх часів в Україні існує традиція зустрічати найдорожчих гостей хлібом сіллю. Заступник міністра молоді і спорту України Микола Володимирович Даневич. Голова Аграрної партії України Віталій Євстафійович Скоцик. Президент Української федерації гімнастики Олександр Анатолійович Сухомлин. До слова запрошується заступник міністра молоді і спорту України Микола Володимирович Даневич. Доброго дня, шановні кияни та гості міста. Дозвольте зачитати вам вітання міністра молоді і спорту. Шановні друзі, радо вітаю ваших турнірів. Статусну спортивну подію в Україні за участі провідних світових представників спортивної гімнастики. Україна належить до провідних гімнастичних держав, а її атлети назавжди закарбували свої імена на славетних сторінках спортивної історії. Сьогодні ви, учасники турніру, уособлюєте майбутнє української і світової гімнастики, яке виростає із одержаних вами перемог, із перших зерен професійного і життєвого досвіду. Розглядаю Ukraine National Cup як можливість відкрити нові зірки світової спортивної гімнастики, спроможні зійти на вершину Олімпу. Бажаю організаторам змагань сил і енергії, а учасникам досягти найкращих спортивних результатів. Дякую. До слова запрошується голова Аграрної партії України Віталій Євстафійович Скоцик. Добрий день, шановні друзі! Щиро вітаю вас в цьому залі. Подивіться на екран нашої пшениці, нашого голубого неба,
Наша країна має дві великі цінності. Перша – це земля. Ми найбагатші в світі своєю землею. І друга, не менш важлива – це наші люди. Ми дали світу науковців, письменників, поетів, дизайнерів і, звичайно ж, великих спортсменів. Серед великих спортсменів, які прославили нашу державу, ім'я двох людей, які сьогодні творять це свято. Це Віктор Іванович Клус та Стела Георгіївна Захарова. Два великих свята, які є в Україні спортивних, серед них саме головне – свято Стели Захарової. Я дуже радий, що сьогодні на цьому святі у нас є 8 національних збірних. Людей, які приїхали для того, щоб тут здобувати свої перемоги і готуватися до Олімпійських ігор. So, dear teams, welcome to Ukraine. We hope that you will get victories today here in this sport hall and enjoy stay in our beautiful country. Victories to all of you. Дякую, Стела Георгіївна. До слова запрошується президент Української федерації гімнастики Олександр Анатолійович Сухомлин. Добрий день, шановні гості. Хочу привітати всіх святом. З великим святом гімнастики, яке організувала Стела Захарова. І хочу подякувати їй від всього серця. Вона отримувала великі перемоги, але, напевно, найбільші перемоги зараз. Ви подивіться, заповнений зал. Тому я ще президент Федерації гімнастики хочу привітати всіх з святом гімнастики. Дякую, що прийшли, і успіхів учасникам, найкращих результатів. Дякую. Професійного спорту, спорту високих досягнень, повернення слави і величі прекрасного виду спорту, спортивної гімнастики. Ось головна мета створення та проведення 14-го міжнародного турніру зі спортивної гімнастики Ukraine Nation Cup – Кубок нації. Почесне право відкрити турнір надається засновниці та господині Стелі Захарові. Тренеры, судьи, представители, гости киевляне. Я получила такое грандиозное право сегодня открыть 14-й международный турнир по спортивной гимнастике Кубок нации. Украина – спортивная, сильная страна. И этому доказывает сегодня наш спортивный праздник. Мы прикладываем максимум сил для того, чтобы вам, уважаемые зрители, было приятно и красиво смотреть эти мероприятия. Спорт всегда стоял на стороне мира, добра и процветания. Я хочу от всей души выразить огромную благодарность нашим сегодня партнерам, организаторам, волонтерам Киевской городской администрации, Аграрной партии Украины во главе с главой Виталием Скоциком. Я хочу выразить огромную благодарность вам, спортивному зрителю, киевлянам, который приходит поддержать спортивный праздник. 14-й международный турнир по спортивной гимнастике считаю открытым. Я очень хотела бы, извиняемся, что так получилось, техническая накладка небольшая, но дать слово самому основному нашему спонсору, это Киевской городской администрации.
Доброго дня, шановна Стела Георгіївна. Доброго дня, шановні наші учасники турніру, шановні гості. Нам надзвичайно приємно вітати в місті Києві 90 найкращих спортсменів з усіх 90 країн-учасників цьогорічного турніру. Дозвольте привітати вас від імені Київського міського голови Віталія Кличка. І нам надзвичайно приємно, що місто Київ цього разу зміг ще більше надати підтримку цьому турніру, ніж минулі роки. При спортивному мері має і місто жити активним спортивним життям. І нам дуже приємно, що нам це вдається. Я дуже перепрошую за те, що запізнилися. Ми буквально тільки-но проводили також великий міжнародний турнір по спортивній гімнастиці. Кубок нації вважаю відкритим. Дякую поважним гостям за щирі вітання, а також за підтримку спортивної молоді і українського спорту. Запрошую вас зайняти свої почесні місця. А зараз дозвольте запросити на поміст людей, небайдужих до розвитку спорту в Україні та світі. Людей, які підтримали благородну справу проведення 14-го міжнародного турніру зі спортивної гімнастики Ukraine Nation Cup. Зустрічайте, партнери нашого турніру! Гімнастика – красивий і унікальний вид спорту. Стела Георгіївна Умничка. Спортивная гимнастика – красивый и уникальный вид спорта. Я хочу пожелать нашим спортсменам сегодня спортивных достижений. Пані Людмилі, дякую вам за хвилювання і щирі слова на адресу спортсменів. Не подивіться, все говорите. Это все ви виріжете, зараз все спочатку. Та спортивная гимнастика – красивый и уникальный вид спорта. Я хочу пожелать сегодня нашим спортсменам спортивных достижений, чтобы все складывалось красиво и хорошо. Дякую вам за щирі теплі слова, пані Людмилі, за ваше щире хвилювання.
До слова запрошується менеджер проєктів корпоративної і соціальної відповідальності компанії Samsung Electronics Україна Євгенія Гавриленко. Добрий день, уважаємо організатори, партнери, Стелла Георгіївна Захарова, учасники. Ми раді привітувати вас сьогодні і хотім пожелати вам побед сьогодні, в этот чудесний день, а також дальнейшим успіхів і достижений во всіх ваших будущих начинаниях и сражениях. Компания Samsung Electronics Украина в своей деятельности уделяет значительное внимание развитию молодежи и спорта, ведь именно это является залогом нашего с вами светлого будущего. Удачи! До слова запрошується керівник відділу маркетингу компанії Керхер Надія Крепосна. Доброго дня! Вітаю всіх сьогодні у цьому прекрасному залі. Дякую організаторам за чудове свято, за спортивне дійство. Ми дуже горді, компанія Керхер, бути спонсором такого свята. Ми щодня працюємо над досконалістю і над тим, щоб наші продукти, те, що ми пропонуємо нашим клієнтам, було досконалим. І сьогодні в ваших очах я бачу ту саму жагу до досконалості, до перемоги. І я сьогодні бажаю вам чистої перемоги. Дякую. Дякую вам. До слова запрошується бренд-менеджер компанії «Піверс» в Україні Сергій Шиян. Добрий день. От лица компании «Виверс» поздравляю вас со столь знаменательным событием, с открытием международного турнира по спортивной гимнастике. Хочу пожелать большое спасибо, Стелле Георгиевне за ее неоценимый вклад в развитие спорта в нашей стране и пожелать больше юных дарований, здоровья, успехов. Вот. Для участников хотелось бы пожелать побед, упорства, но всего самого лучшего. Спасибо. Дякуємо. До слова запрошується власник компанії «Афон» Олексій Солгалов. Добрий день, дорогі друзі. Хочу поздравити всіх з праздником. Дійсно, сьогодні праздник. Праздник для України, для дітей, для взрослих. Так як без Стелли Захарової не могло би це все пройти. Хочу поблагодарить ее. Большое спасибо от лица компании и от всех людей. Большое спасибо. И хочу поздравить Стеллу Георгиевну, наградить ее иконой Божьей Матери. Пусть ее оберегает. Дай Бог ей здоровья. Дякую, пане Олексій, за хороший подарунок і теплі слова. До слова запрошується креативний директор галереї 48 Алла Куцієва. Здравствуйте. Как проект, который поддерживает молодые таланты Украины в сфере дизайна, очень приятно быть партнером такого действия, которое поддерживает молодые таланты в самом ярком и самом чистом, чем может гордиться наша страна, это спорт. Спорт очень тяжело нести в нашей стране, и действительно приятно дружить и сказать лично спасибо Стелле Георгиевне за то, что она делает это настолько красиво, настолько благородно и настолько верно. Пусть это будет еще 16 лет и не меньше. Поздравляем. Дякую, пані Анно. Дякую нашим партнерам за підтримку та привітання і запрошую вас зайняти свої почесні місця. А зараз ваші вітання. Вони хліб їдять проти життя, ніколи не їдять. Чебурашка!
Заслуги придумывания является просто подразумевающим моментом. Гордость Анна! Шановні пані і панове, сьогодні тут, серед нас, у Палаці спорту, присутні герої АТО, воїни, які ризикуючи свої життя на обороні кордони нашої. Фіналісти X-Factor, Тріода. Там залби себе. Thank you.
спонсором. Канал Ньюзва. Ньюзва – це новини та реаліті. Найдите, пожалуйста. Здесь угол просто. Їхній номер. Добре. Ну, скоро сказати вже будуть. Якщо що-то 4 випуска.
школы эстрадного хора «Элис Май», художник Леонид Петерген, Алиса Свешникова. Любов до спорту і здорового способу життя прищеплюється з дитинства. І в майбутньому саме з юних спортивних дарувань виростають справжні чемпіони. На подіумі майбутнє українського спорту. Вихованці дитячих шкіл зі спортивної гімнастики Стели Захарової. Спорту.